Пане президенте, одне запитання, будь ласка, скажіть, які в нас є реалістичні сценарії порятунку Маріуполя? Українська правда, будь ласка. Доброго дня. Маріуполь – одна із найскладніших ситуацій. Всі реальні сценарії, я вам не боюсь, що не маю права говорити. Займаємось підтримкою хлопців. Їм дуже складно. Знаходимось на зв'язку. Скажу чесно, знаходимось на зв'язку. Я і Лапу, в принципі, щоденно. Говоримо про посередництво саме в цій місії з Туреччини. Не просто там, думаю, що найближчі дні, а може найближчі години у нас з'явиться відповідь на ваше дуже складне питання, на яке ніяк ніхто не може знайти відповідь. А залежить все, ви знаєте, на жаль, від того. Можливості деблокади поки що немає, так? Це питання, я коли вам відповідав, це питання часткової і відповідь на це. What Ukraine asked for?